виступання. Виступання. Алгоритму БКВ до розв'язання системи лінійних рівнянь зі створеними правими частинами. Версія БКВ буде не оригінальна, але одна з найпростіших і найбільш швидких на сьогодні. Тобто це версія ось таким чином. Ідея така. Якщо зрозуміти ідею, то далі формалізувати її не складно. Значить, виділимо, да, у матриці, от у матриці А, виділимо перший N стовпчик. Ну, ось тут вектор B знаходиться. Виділимо перший один стовпчик. І припустимо, що ми, значить, ми можемо розбити, ну, фактично можемо, просто розіб'ємо, да, розіб'ємо та систему рядків матриці на Т груп, на Т списки. Так, ну і з вектором B
Це тому самочином просто було. Удалі дивитися. Ідея полягає в тому, щоб оці невідомі, які відповідають цим останнім N-N1 стопчам матриці, та зробити коефіцієнти при них нулями. Тобто виключити з системи останні N-N1 невідомі. Або, інакше кажучи, перейти від такої системи, вхідної, яку ми розглядаємо, до нової системи, яка б складалася вже з терівня, де те є кількість у списках. Кількість невідомих була фактично N1, а тут по нулі стояли. Ну і так, щоб кожен рядок у матриці нової системи був основою певних рядків матриці вхідної системи. А саме, щоб кожен такий вектор тут був посунув R рядків вхідної системи рівня. Тобто, зрозуміло, як застосувати вже задачу когнітивного тестування. Будемо розглядати кожен такий фрагмент рядків матриці. Як список довжини L з векторів довжини N мінус N1. От тільки таких. І будемо робити нулі тут. Тобто шукати представлення нульового вектора векторами останньої частини, тих, що утворюють цей список. Маючи алгоритм розв'язання задачі прозвітне представлення, можна знайти за допомогою алгоритму БКВ або іншого алгоритму розв'язання задачі прозвітне представлення, якщо такі є, можна знайти тут суму R векторів, яка дає мені нулю. Підсумувати ці вектори, враховуючи їх початки теж, отримати на початку вектор, який буде сумним, початку зазначено, а кінець цього вектора, остання частина, N-N1 координат, буде нульовим. І так теж їх зробити для кожного списку. Тобто кожен L рівнянь вхідних від N невідомо. Кожні N невідомо. Дадуть нам одне рівняння від N1 невідомих. Одне рівняння. І ми, проводячи ці обчислення, незалежно для кожної групи з рівнянь, враховуючи незалежність рівнянь у матриці, незалежність, випадковість, рівну ймовірність матриці А, коефіцієнтів системи, отримаємо, що N незалежних сукупності рівнянь від N1 невідомих з вектором B аналогічну процедуру робимо. Тобто, якщо треба додати рядки матриці, додаємо також відповідні координати вектора B. І отримуємо нову систему рівнянь з те рівнянь від N1 невідомих. І її розв'язуємо методом максимум правдоподібності. Тобто ось такий цей перехід відбувається за допомогою алгоритму БКВ
відхідної системи, яка складається з багатьох гормонів, але і більшої кількості невідомо, шляхом додавання рівнянь, отримуємо нову систему, що складається з меншої кількості Т-рівнянь, від меншої кількості невідомих, і розв'язуємо її за допомогою методом максимум правдоподібності. Головне тут що? Як зміниться розподіл спотворень у правих частинах рівнянь? Тому що тут спотворення у правій частині цієї системи визначаються параметром B, який менше, ніж одна друга. А після додавання розподіл спотворень зміниться. І інтуїтивно зрозуміло, що після додавання цих помилок у векторі спотворення шум, так би мовити, буде сильніший. Тобто розподіл спотворень буде ближче до рівномірного розподілу, помноженого на 1. Тим не менш, вибираючи належним чином параметр N1 і решту параметрів, можна суттєво зменшити складність такого алгоритму, такого вигляду, порівнянні зі складністю розв'язання системи за допомогою МП. Тобто виграш порівняння з МП може бути дуже помітним, суттєво, у десятки порядків тих умов. Десятки порядків. Ну, це ідея, поки що. Це не є самовне, це ідея. Давайте зараз більш формально все це виборемо. Значить, домовимося позначати будь-який вектор Z довжини L у вигляді Z' Z2 штриха D Z' це початок вектора довжини N1, Z2 штриха це його кінець довжини N-1. Тобто введемо таку схему позначення, загальну форму позначення. Якщо вектор має довжину n, то Z' це підвектор, що складається з перших n1 координат, Z2 штриха, підвектор, що складається з останніх. Значить, кожне рівняння системи вхідної, кожне рівняння вхідної системи. Запишемо у вигляді. А х' домножити на х' плюс а х2 штриха домножити на х2 штриха. Тобто, використовуючи ці позначення, перепишемо рівняння кожне. Ну, а і позначає і цей рядок матриці А, позначає і цей рядок, дорівнює ПІ і від одиниці до М. Ну, де от я нарисую краще, щоб написати, ось АІ штрих, а і цей рядок матриці, його початок, ось АІ два штриха, цей має довжину. Він множиться на вектор х, який записується як стовпець. Х' та х2 штриха його фрагменти. Ну, тобто х' домножити на АІ' плюс х2 штриха домножити на... Це саме буде АІ, АІ'х. Просто АІ записуємо по вигляді. БІ – це координатор вектору П. Так? Ну, якщо, значить, помітити, що B є АІ штрих Х0 штрих плюс АІ 2 штриха Х0 плюс лучше істинний розв'язок, плюс Х7 і, ну, пригадаємо,
сказати, що закон розподілу. Фактично можна розбити цю повчу систему на дві складові. Кожне рівняння представити у вигляді слова Бога. Далі будемо працювати тільки з цими векторами, а й два штриха, намагаючись отримати з них шляхом додавання. Я розв'язуючи задачу квадративне представлення, нульові вектори. Нульові вектори. Розіб'ємо систему рядків. Рядків матриці А на Т списків, які будемо позначати L1 і так далі, LT. Так. Довжини L кожен. Далі, за допомогою алгоритму ПДВ, який був викладений, для кожного, давайте G від одиниці до T, тобто G позначає зараз номер списку. Для кожного життя від одиниці до Т можна знайти номери, наприклад, ню, один, жі і так далі, ню, р, жі. Векторів зі списку L, жі. Векторів зі списку решен. Векторів з решен. Ну, тобто, позначимо таким чином, да? Що знаходить алгоритм БКВ? Він не знаходить самі вектори безпосередньо, він знаходить номери, да? Номери векторів зі списку, сума яких векторів рівнює. Оці номери позначатимемо ось таким чином, їх R в нас. Так? Тобто, розв'язуючи задачу противне представлення з параметрами R, N-N1 і L, можна для кожного G знайти номери векторів зі списку G, таких, що сума, да, А з індексом ню 1 G 2 штриха плюс А з індексом R G 2 штриха ю. Сума ось цих фрагментів, да, довжини N мінус N. Обчислимо зараз суму оцих моментів перших, саме з такими номерами для кожного жі. І те ж саме зробимо для координат вектора B. Значить, в результаті можна отримати рівняння. Ось таке. А з індексом ню 1 G. Але ж 3 вже на початок порядку. Плюс А штрих ню R G. Так. Домножити на x штрих дорівнює. А що буде у правій частині? Ну, тобто, та сума цих рядків є нулем, да?
суму початків і в матриці, а з такими ж самими номерами, а в числому, да? І звичайно, що і координати вектора B теж надано. Да? Сьогодні саме номерами. Отримаємо ось таке рівняння. FG. Да, при цьому головне питання, як будуть утворення, перетворення в результаті цих передавань. От дивіться, для кожного B з індексом I в нас є його вираз. Да? Вираз трохи. B і T є A, і T домножити на X плюс Xi T. Так? Ну, оскільки А2 штриха, да, вектори, ну, не буде сумно, да? То, ну, підставляючи, тобто, вираз для БІ, який в нас вже є, який виписаний, що ми випадаємо? А, ню, 1, Ж, штрих, плюс. А, ню, Р, Ж, штрих, домножити. На їх зі, ну, на їх сумі, так? От скажіть мені зараз контрольне запитання, що буде в ролі спотворення? Кожне БІ, так, є А, відповідне, і помножити на Х плюс К. Коли ми усі ці от додаємо Б, да, з різними номерами. Що відбувається з сієтами? Вони теж додаються, да? Саме з такими ж номерами. Це визначено? Ну, повинна бути видно. Так? Причому жизнь змінюється від 11 до 3. Зрозуміло чи ні? Ну, дивіться, я використовую формулу, яка була вже. Просто представляю цю формулу. Замість кожної координати B. І користуючись цією рівністю, да, отримуємо таку. Що з собою отримали? Ми отримали систему рівнянь лінійних. Да? Те рівняння зі спотвореними правими частинами відносно початку вектора x0, який треба знайти, відносно перших елементів координат системи, а спотворення ось так розподілено. Тобто мають ось такі вигляди. В результаті додавання до r випадкових величин двійкових, незалежних, ну, отримується випадкова величина саме такого у правій частині, в ролі шуму, в ролі спотворення. Так? Оцю систему, да, розв'язуємо методом максимум правдоподібності. Цю систему розв'язуємо методом максимум правдоподібності. Зверніть увагу, оскільки матриця А в нас за означення за постановкою задачі, є випадковою рівною вірною, а оці номери ню при різних жі, да, вони різні, тобто множини оцих номерів попарно не перетинаються, усі рівняння в системі будуть незалежними. Тобто чого ми розбили набагато болі. І всього Т таких, да? І з кожного блоку одне рівняння. Одне рівняння. Тут вектори незалежні, да? І рівняння будуть незалежні. Теж вирішити. Оскільки вони є функціями незалежних векторів. Функції незалежних, незалежних самих. Для того, щоб розрахунки провести,
можливості і отримати оцінку аналітичну ефективності цього алгоритму. А це не коректно, не складність, не здібність. Треба припущення робити певно, да? Про незалежність рівняння нової системи. Але ці припущення виконуються, да? Заздалегідь виконуються, напевно виконуються. Да? Якщо рівняння вхідної системи є незалежними, да? І вони отримуються нові з незалежних сукупності векторів.